Швидкий сніданок, який не потрібно готувати півранку, при цьому корисний та поживний. Саме так маркетологи рекламують нам сухі сніданки та снеки. Але чи справді все настільки корисно та швидко, розповім сьогодні в програмі «Як це працює». На полицях магазинів величезна кількість готових сухих сніданків. Вважають, що це ідеальна ранкова їжа, яка не тільки наповнює енергією, але й допомагає схуднути. Чимало людей в харчуванні зранку віддають перевагу пластівцям. І не дивно, адже готувати їх в декілька разів швидше, ніж звичайні крупи. Залив окропом і сніданок готовий. Такий ефект досягається завдяки тому, що розплющене зерно швидко поглинає вологу і, відповідно, швидко розварюється. Окрім того, такі пластівці пропарюють при високій температурі і тиску, що повністю їх знезаражує та захищає від цвілі. Чи не найпопулярніші вівсяні пластівці? Це ідеальний сніданок для спортсменів або ж для людей, які багато фізично працюють. Але якщо ви ведете не надто активний спосіб життя або ж схильні до повноти, то від такого продукту, який вариться до 5 хвилин або ж просто заливається окропом, краще відмовитися. Натомість взяти пластівці, які потрібно варити все ж 15-20 хвилин. У них зберігається більше грубих волокон. Якщо ж шукаєте більше користі, то обирайте гречані пластівці, адже при вирощуванні гречки використовують суттєво менше хімічних речовин на кшталт пестицидів. До того ж, її генетично не модифікують. Тому гречані пластівці зберігають майже всю свою природну користь і екологічність. Вони поживні, а білок, що міститься в них, відмінно збалансований. А ось пшеничні пластівці вже вважають досить грубою їжею. Тому при проблемах із шлунково-кишковим трактом їх потрібно споживати обережно, незважаючи на те, що в них багато мікроелементів, включаючи вітамін В. Спробувати варто і кукурудзяні пластівці, але лише аби розбавити власне сніданкове меню. Адже їх виробляють із кукурудзяної муки, яка позбавлена всіх вітамінів, що містяться в зернах кукурудзи. А вітаміни, зазначені в складі таких пластівців, повністю штучного походження. Кукурудзяні виготовляють за технологією, схожою на чіпси, а потім ще поливають карамеллю. Ще один хороший варіант до сніданку – мюслі. Їх виготовляють із цілісного зерна і відносять до продуктів, які важко перетравлюються і засвоюються, але при цьому здатні нормалізувати рівень цукру у крові. Справді хороші мюслі складаються із пшениці, ячменю, вівса та інших злакових. Окрім того, всередину ще можуть додавати шоколад, фрукти, різноманітні насіння і таке інше. Але в деякі додають ще і до 50% цукру. Подібний продукт краще залишити на полиці, адже така величезна кількість солоду просто нівелює користь злаків. Схожа ситуація із гранолою. Це ті ж мюслі, але обсмажені в олії. У них багато цукру і жирів, а мікроелементів і вітамінів мало. Ще один вид сухих сніданків – подушечки. Це спресована крупа в оболонці продукту і калорійна начинка з великою кількістю всіляких добавок всередині. У них немає майже нічого корисного, крім невеликої кількості вітамінів групи В. Одна порція подушечок зазвичай містить чверть денної норми споживання цукру для дорослого. Ще один вид сухих сніданків – снеки, які просто обожнюють діти. За яскраву упаковку, ту ж таки рекламу, ну і, звичайно, солодкий смак. Але їсти подібне варто хіба лише як десерт. Снеки виготовляють із різноманітних злакових культур під високим тиском на пару. Але, на жаль, деякі виробники, щоб здешевити процес виробництва, обробляють злаки іншими способами. Їх можуть обсмажувати в олії, глазурувати, подрібнювати. Усе це впливає на склад, калорійність і якість продукту, а значить і на здоров'я дитини. Тому якщо все ж плануєте придбати для свого чада сухий сніданок у вигляді снеку, то обирайте за довірою до бренду та ціною, адже справжній пропарений продукт не може бути дешевим. А ось дійсно якісний, навіть корисний для дитячого організму, адже є хорошим сорбентом і виводить холестерин, тяжкі метали та токсини. Також такі снеки стимулюють роботу кишечнику, врегульовують випорожнення, розвивають корисну мікрофлору, що позитивно впливає на імунну систему дитини.
Головний мінус сухих сніданків – це величезна кількість вуглеводів, якими точно не варто зловживати дітям. Та й у склад дуже часто, окрім традиційних інгредієнтів, додають розпушувачі, підсилювачі смаку та ароматизатори, які вже точно не варто споживати дітям. Та й уважніше придивіться взагалі до складу. Перше, що вас повинно насторожити – це відсутність цукру. Адже якщо його там немає, то це означає, що його замінили якимись замінниками. Також при виборі сухих сніданків та снеків обов'язково придивіться до упаковки. Жодних пошкоджень, розгерметизації чи вологи ви не повинні помітити, купуючи якісний продукт. І, звичайно, дата виробництва та кінцевого споживання. Оскільки сухі сніданки часто ми ще довго зберігаємо вдома, то й краще обрати ту пачку, яка має в запасі хоча б декілька тижнів до закінчення строку придатності. І ще пам'ятайте про умови домашнього зберігання сухих сніданків і снеків. Це має бути сухе місце без прямих сонячних променів, а сама упаковка по максимуму захищена від обвітрення. Тому закривайте її, наприклад, прищепкою або ж пересипте вміст у банку, яка щільно закривається кришкою. І ось на сам кінець знову прошу вас поділитися власними вподобаннями щодо швидких сніданків до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І, звісно, до зустрічі! Будьте щасливі та бережіть себе!